Значно зростають обсяги видатків на соціальні субвенції. Це, скажімо, пільги і субсидії зростають майже в два рази. Допомога сім'ям з дітьми зростає на 91 мільйон гривень. Субвенція, гроші ходять за дитиною або допомога дітям-сиротам. Теж не незначний ріст є, але він є. Зростає і медична субвенція на 28 мільйонів. Проте є і зменшення. Зменшується, скажімо, на освіту на півмільйона гривень зменшується субвенція. Практично повністю немає субвенції на підготовку робітничих кадрів, а це 206 мільйонів гривень, на які ми маємо знайти власні надходження. Ну, безумовно, що зміни до податкового кодексу дозволили нам переглянути дохідну частину бюджету, і практично на 81 мільйон зростає дохідна частина. Оці всі показники ми вносимо зміни в обласний бюджет, і надіюсь, що вони забезпечать повністю потребу в соціальних видатках.